Колеги, вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Матковивідна пасіка АМГ». В цьому відео мова піде про прополіс, такий якісний продукт на пасіці. Це відео буде цікаве не лише для пасічників. Пасічники дізнаються про нове дослідження, як прополіс впливає на хвороби в вуликах, а покупці, звичайні, в кого нема прополісу, зможуть побачити, який він справжній прополіс і як його можна купити. Можна в нас купити чи в вашого місцевого пасічника. Отже, приємного перегляду, а ми починаємо. Ось так от виглядає прополіс з нашої пасіки. Як ви бачите, це якісний прополіс. Він, ми шкрібаємо його стамісочкою з верхніх брусків рамок. І от такі от шарики. Вони можуть бути більші чи менші. При плюс 25 він такий, як пластилін. Можна його гнути, а при нижчій температурі він стає твердішим. Такий вже він не гнеться тоді. Це одне з наших відео на каналі Матковода МГ. Можна переглянути. Так, далі дивимось. І дійдемо і до дослідження. Дуже цікаве дослідження для пасічників. Так, значить, ось так, це джерело прополісу. Дивіться, це рамки в вулик, багатокорпусний вулик, магазинні рамочки. До речі, це сотовий мед, такі в рамочках можна теж у нас пасіки придбати. А зверніть увагу на бруски рамок зверху. Ось це і є чистий прополіс. Бджолки його так складають. Так вони роблять, коли накривати цей корпус плівкою. У нас є целофанова плівка, ми накриваємо корпус, тоді вони плівку приєднують до бруска рамок і залюють прополісом. І ми можемо стамескою зібрати чистий прополіс. Буває, що посередині трошки воску, ми його оминаємо. Такий чистий прополіс, джерело вулику, тобто бджоли. І між рамками також прополісують бджоли. Так, значить, прополіс із вулля от у нас на пасіці, теж можна глянути, які форми. Так він є, ось він так на рамках виглядає. Прополісні холстики так виглядають. Ну от, так, от лінки на наш сайт я залишу в описі до коментарю. Ну і зараз повернемось до дослідження. Наскільки ж цінний прополіс? Декілька публікацій є у нас на сайті. Він цінний для людей. Тобто він лікувальний, як має протибіотичну дію, протимікробну дію, як для людей, так і для бджіл також. І зараз ми про це поговоримо. Тут десь є публікації. Так, апітерапія, от прополіс, лічення прополісом. Це можна у нас почитати на сайті. Прополісний пилажок. Так, і ось до дослідження. Він виявився лікувальним не лише для людей, а й для бджіл. Ну це не дивно, адже бджоли його постійно приносять до себе в вулик. Неспроста бджоли його носять і складають. На рамках везде все прополісують. І як виявилось, бачите, що де більше прополісу, там здоровіші бджоли. Ну, звичайно, пасічник хоче його прибрати, тому що, ну, як багато прополісу, незручно вже працювати. Склеюються рамки. І іноді доходить до абсурду, що ми маємо бджіли, які зовсім не носять прополісу. В такому випадку, ну, це погано. А також буває, от, наприклад, як проблеми з здоров'ям бджіл в Америці, в Сполучених Штатах, там величезні пасіки, по 10 тисяч бджолосім'єй, по 5 тисяч бджолосім'єй. І коли вони звозяться на один точок на зімовку, яка виходить ситуація? Що у бджіл, навіть якби вони хотіли взяти той прополіс, чи там якийсь квітковий пилок, чи що, в них немає такої можливості. Вони літають, буває це там якась напівпустеля, чи... Да, в принципі, і в Україні таке є, коли всі дерева повипилювали, дерева виділяють прополіс, тобто бруньки сосни, берези, тополі там, і так далі, інших дерев, клейкі бруньки виділяють цей прополіс. Але їх може не бути, їх немає. Десь там, де дуже багато бджіл, всім не вистачає. Або у нас на півдні такі от, такі, як вони називаються, степові зони, де дуже мало дерев. Бджоли не можуть той прополіс зібрати. І от, коли його немає в вулику, починаються різні проблеми. Тобто немає цієї протибіотичної дії, можуть бути різні хвороби і так далі. Це можуть бути причини сльоту бджолосім'єї. Ну, отже, повернемось до цього дослідження. Так, зверніть увагу, ось... адреса даної публікації. Ось тут ми її показали. Так, і що ж тут за дослідження? Ефективність натурального прополісу, екстракту прополісу в контролі американського гнильця. Навіть з американським гнильцем прополіс бореться. Тобто не допускає його. Ну от я тут перечитав цей абстракт. І результати дослідження.
І що ж виявилося? Що вони проводили тестування на деяких групах, на групах бджіл, різні види тестування. Тобто прополіс давали у вигляді розчину з сиропом, обприскували бджіл на рамках, також обприскували просто сиропом без прополіса. Також друга група в них була, вони давали прополіс з цукровим сиропом, бджолам згодовували. І згодовували просто цукровий сироп. Ну, тобто і контрольна група, і неконтрольна. Значить, прополіс був у вигляді спиртової витяжки прополіса. Так, де в нас тут показано це? Зараз ми глянемо. Так, ось. Прополіс етанолік екстракт, ППЕ. ПЕЕ. Прополіс етанолік етиловий спирт, витяжка була прополісу. Що ж, які ж були результати цього дослідження? Так. Так, секундочку. І отже, ось ми читаємо ці результати. Так. Ось їхні польові дослідження показали, що через 21 день і через 42 дні після застосування цих обробок кількість пі-ларви, значить, ця ось вона, паяніцибілус ларви. Це бактерія, яка чи це бактерія, чи мікроб, який відповідає, чи спори, які відповідають за захворювання американським гнильцем, дуже серйозна хвороба бджіл. Значить, кількість цих спор була значно нижча в оброблених бджіл прополісом. В цих колоніях, от significantly lower, значно нижча в колоніях, оброблених з спиртовою витяжкою прополіса. Тобто це нам дає привід задуматись, що прополіс має бути в вулику обов'язково. При селекції бджіл має бути цей прополіс у вуликах. Не можна відселекціонувати такі бджіли, які не будуть збирати зовсім прополіса. Це буде нехорошо, not good буде. Тобто це такий досвід нам показує. Так, я взяв його і переклав тут, інтернет-переклад. Ну, ви можете, ось вона, це публікація. Так, ми все зробимо. Так, а ви можете ставити на паузу і почитати, ну, от ці висновки, що вони зробили. Залишу тут це. Ставте на паузу, перелистуйте, прочитайте. Отже, отакі от висновки, що прополіс має бути в обов'язково. Дослідження це зробили, показали. Ще деякі дослідження, де в Бразилії також прополіс збирали, і такий же самий результат у них був. При застосуванні прополісу, значить, цих всіх бактерій хвороб було значно менше в вулику. Тобто він не тільки для людей корисний, але бджоли його неспроста також збирають. Таке от цікаве дослідження. Так що дивіться на ваші вулики. У вас має бути прополіс у вуликах. Зверху на рамках, на зиму. Ми, звичайно, його стараємося весь зібрати, але треба його якось і залишати. Тоді виходить менше. Ну, менше всяких бактерій, менше всяких там спор заводиться, коли прополіс, він там є, і він виділяє свої фітонциди в вулику. Тобто весь вулик заповнений цими запахами прополісу. До речі, у мене є от апідомік, апібудиночок, там, скільки там, 12 бджолосімей. Коли я в нього заходжу, там стійкий запах прополісу, ну і кубатура там 3 на 3, 9 на 2, 18 чи 20 кубів повітря, але вони всі насичені цим запахом прополісу. Тобто це корисно і для людей, но і цей весь запах іде з вулика, і він там має бути. Таке от цікаве дослідження. Познайомив себе і вас із цим дослідженням. Сподіваюся, це, ну, ті пасічники, які можуть думати, задумуються, мають можливість таку сісти, подумати. Задумаються і переглянуть і систему селекції своїх бджіл. І як вони пасічникують, якщо весь прополіс з вулика забирається, можливо, його треба не весь забирати, можливо, десь треба його трошки залишати. Ну, а для пасічників, значить, ми продаємо плідні, неплідні бджоломатки F1, F0, зимовалі островні матки F0. Наші контакти будуть в кінці відео. Для людей, які хочуть купити прополіс, якщо ви не пасічник, ось наш прополіс ми продаємо, 90 грам 315 гривень. Якщо 30 грам 100 гривень, там погугліть нас пасіка 22 Київ або матковивідна пасіка АМГ. Знайдете наші сайти і лінки я залишу під цим відео. Також наші контакти розміщу зараз. Підписуйтесь на наш YouTube канал.
Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте по поводу прополіса. Для людей також він дуже корисний. Якщо всі лікують ним захворювання, якщо там якісь там запалення горла, гланд, всі лікуються прополісом і так далі. Просто його пропивають кусочки, такі як просо, деякі їдять, тобто вони проходять через весь кишечник, настойки прополіса і так далі. Так, ну ось наші деталі. Вам дякую за увагу. Запишіть ваші контактні дані, наші контактні дані, якщо вам потрібні будуть бджоломаточки в сезоні. Підписуйтесь на наш YouTube канал, буде більше цікавих відео. Наступне відео вийде про, постараюсь засняти про кисле середовище у вулику і як воно знижує кількість захворювання у вулику. Підпишіться на наш канал, і наступне відео буде про це. Також нове цікаве дослідження я знайшов про кисле середовище у вулику. Дякуємо за перегляд, колеги. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, його на паузу та запишіть наші контактні дані. Можливо, вам знадобиться номер, якщо вам потрібно плідні чи неплідні бджоломатки. Також під цим відео можна написати ваш коментар чи запитання, чи репліку. Нас можна також пошукати в інтернеті. В пошук напишіть «Матковидна пасіка АМГ».